Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті народу і оживають у театральних постановках та кіно. Це спільний проєкт театрально, кінематографічний. Тобто, скажімо так, те, що відбувалося 100 років тому, ми ж не можемо показати, але ми можемо нафантазувати, як воно було. У виставі «Крути, мої сни, прийшла війна» глядач побачив дві схожі життєві історії, в яких задіяні він, вона і його батько. Одна з них відбувається на сцені у наші дні після Революції Гідності, а інша – на кіноекрані 100 років тому напередодні бою під Крутами. Дві паралельні реальності. Чекатиму, молитимуся за тебе. Матимеш легко почитати. Закохана пара, яка невдовзі одружиться, могла б жити щасливо і народжувати дітей. Могла б, якби не війна, яка прийшла не в сни, а в реальне життя кожного з них і поставила перед вибором – родинне щастя чи захист батьківщини. Смерть безглузда і страшна! Та не безглузда, тато, тому що будь-яка смерть з батьківщиною, вона не безглузда! Ти пригадай Крути! Невже їхні смерті теж були безглузді? Вражений, що зуміли поєднати історію, скажімо так, яка вже далека, порівняно, з сучасним, тому що воно дійсно тісно переплітається. Люди, які були тоді, такі ж вони залишилися і зараз. І так, як для мене, для мого персонажа, як для жінки, війна війною, але вона хоче простого жіночого щастя. Звісно, вона хоче сім'ї. І, звісно, вона боїться відпускати свого коханого туди, звідки він може просто не повернутися. Ця історія близька і зрозуміла сучасному глядачеві, тому що в його країні зараз іде війна з російським окупантом. І захищаючи Україну, гине найкращий цвіт нації. Я думав, нас буде більше хлопців. Не панікуй, вести. Знали, куди чого йшли? Аж не вірити, що поруч війна. Жити хочеться. Немає слів, щоб передати цю трагедію нашої країни. Хотілося такі моменти заплакати, але тримали себе в руках, насправді, дуже важко. Навіть комок в горлі стояв і важко це все описати словами. Наталія Поляниця, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.